В контексті російських президентських виборів наступної неділі я абсолютно чітко заявив про те, що Україна не визнає фейкові президентські вибори на тимчасово окупованих територіях, бо і там росіяни збираються проводити так зване голосування. І ми впевнені в тому, що необхідно запровадити санкції проти осіб, які причетні до організації незаконного виборчого процесу. І я закликав Європейський Союз до аналогічних дій у відповідь на незаконні так звані вибори. І крім того, в контексті триваючої кампанії з боку Росії з поширення дезінформації, здійснення хакерських нападів, втручання в виборчі процеси, спрямований проти демократичного вільного світу, в тому числі Європейського Союзу і України, ми домовилися посилити наше співробітництво в боротьбі з кіберзагрозами, в боротьбі з фейковими новинами і обміном досвідом, який буде вигідний і Україні, і Європейському Союзу.